Вітаю вас, друзі, на огляді гри Assassin's Creed Valhalla Забута сага. Ти корчиш себе сильних лише за спинами своїх потвор, дитя Локі. Тож, ти повертаєшся у Ніфельхейм? Стільки, скільки буде потрібно. Вже час відвідати пекло. Скільки б ти мене не проганяли, повертаючись, я стаю лише сильнішим. Ну, я думаю, ви всі вже добре знаєте, що я люблю Assassin's Creed Valhalla, цю серію гри від асасинів. Тим паче, що скандинавська тема – це моя тема. Ну а сьогодні, друзі, я вирішив зробити невеличкий, але все ж таки цікавий, на мою думку, огляд, враховуючи, що вийшло у нас нове оновлення під назвою патчу 1.6.0. Тож, дивитися, я створив. Так, ну давайте почнемо з того, що Assassin's Creed Valhalla, вона вийшла ще у листопаді 2020 року. І варто знати, що Ubisoft все ж таки зараз старається. За ці майже 2 роки було випущено 3 DLC та кілька безкоштовних контент-патчів. І от питання, що ж це за патч сьогодні? Ну, це новий безкоштовний режим Забута сага, який представлятиме собою roguelike. І, до речі, раніше я переклав та озвучив трейлер щодо цього оновлення. А також переклав та озвучив інші трейлери цієї ж гри Assassin's Creed Valhalla ще й з нашими іншими україномовними блогерами. Тож, якщо ви не бачили, подивіться в списку відтворення. Але ж треба розуміти як. Спочатку трішки гриму, а потім вихід на арену. Вони вважають нас варварами. Не будемо розчаровувати їх. Отже, за сюжетом це пряме доповнення DLC Зоря Рагнарьоку. І це заключна історія про пригоди Одіна. Ну я вам нагадаю, що владика Асгарда, він вирушає до Хельхейму, щоб знайти спосіб воскресити свого улюбленого сина Бальдра. А після того, як ви вперше відвідуєте Асгард, у Рейвенсторпі можна збудувати нову будівлю, яка й забезпечить доступ до режиму Забута сага. Для доступу для цього контенту немає вимог для рівня потужності, а спорядження та перки, які ви розблокували по всій Англії, не переносяться туди. Тобто Ubisoft не лише розширили і без того великий відкритий світ гри, а й запровадили кілька геймплейних систем. Однак, якщо ми з вами кажемо про річкові рейди, випробування майстерності, а також королівські місії, то зацікавленість аудиторії в реграбельності цієї, скажімо так, цієї частини, вона не надто висока. Хоча, якщо казати відверто, то саме мені якраз таки рейди, ну це топчик, тому що одразу відчувається вся ця атмосфера Скандинавії. Ну і звичайно самих вікінгів. А от королівські місії в Ірландії та випробування майстерності вийшли дуже навіть нічого. Хоча при цьому ж випробуванні все одно мали низьку реграбільність. Тож після проходження тих самих випробувань, скупки за баджів, нагород та перегляду роликів, робити в них було вже нічого. Та й самі випробування мали, ну скажімо так, малу варіативність дій. Тобто вам давали набір обладунків та зброї, а саме проходження, по суті, мало лише 1-2 оптимальні варіанти. І після того, як проходило розуміння тактики, то гравцеві залишилось тільки чітко виконувати її. І все. Проте новий ігровий режим, який введен в патчі 1.6.0, частково вирішує цю проблему. Ну, звісно, скажу так, що в принципі нічого нового Ubisoft тут не приподнесли. Вони зробили такий крок, який в принципі завжди працює, обравши жанр roguelike. Ну, якщо казати простими словами, рогалик. Ну, я думаю, що серед нас немає таких людей, або, ну, може, мізер, які б взагалі не знали, що це за жанр і як він грається. Але, якщо не знаєте, давайте я вам трішечки коротенько поясню, як це виглядає саме в Assassin's Creed Valhalla. Ну от дивіться, для початку в нас є умовна мапа, де рандомно генеруються вороги і місця, де можна отримати бонуси типу поліпшення здоров'я, зброї чи здібності. І виходить, що на початку проходження ви можете вибрати лише зброю, а на пізніших етапах, вже прокачавшись і набравши валюту, вибрати можна зброю та здібності, які ви використовували у попередньому проходженні. Але якщо гравець загинув, тобто
хто ваш персонаж, то він повертається на початок, втрачаючи весь прогрес, і в результаті має лише видобуту в поході валюту кількох типів. І от одну з валют можна витратити на покращення комплектів обладунків, які якраз відкрити можна, проходячи ці самі локації та виконуючи квести. А от іншу на купівлю бонусів для наступного проходження. Ну, думаю, тепер все ясно, тож давайте перейдемо до самого патчу. Загалом у цьому режимі 4 локації, які реалізовані у сеттингу скандинавських 9 світів. І щоб розпочати тріп, Ейвор знову п'є якусь чудернацьку настоянку. Самі ж локації мають острівну структуру. Ну, тобто невеликі майданчики з ворогами та нагородами за їхню перемогу, які розділені такими собі мостами. Причому лінійне проходження є тільки в останній локації, а от в перших 3 маршрут може бути різний, і в деякі місця вже повернутися не можна буде. Ну а щодо послідовності проходження, то тут ви можете обирати все самі. І часто цей вибір залежить від бонусів, які там і знаходяться. І крім цього, в локаціях можна знайти і торговців, у яких можна купити як поліпшення, так і зброю. Ну а наприкінці кожної локації є бос, перемога над яким відкриває доступ до наступної місцевості. Складність противників та босів вони збільшуються арифметично, враховуючи нові локації. Ну, скажімо, виходить так, на першу локацію в ідеалі ви можете пройти в принципі за хвилин 10. Друга вже буде десь вдвічі довше, 15-20 хвилин. А от третя, враховуючи більш товстих NPC, враховуючи босів, півгодини вам гарантовано. І якщо на старті ви зустрінете досить простих мобів, то в палаці Хель вже буде більше еліти та міні-босів, ну скажімо так, з пристойним пулом здоров'я та неприємними абілками. До того ж, в останній локації немає статуй оленя, а за допомогою їх ви могли б підлікуватись. А цей наостанку змушує діяти дуже вивірено, оскільки останній бос досить непростий. І от ви можете запитати: окей, Хьюман, так а чим цікавий цей режим? Ну я вам відповім. Він цікавий тим, що тут треба не тільки вміти володіти тією зброєю, яка вам дається, а й продумувати тактику зачистки. І у вас буде вибір, що краще: стрільнути по горщику з маслом і підпалити пару мобів, чи прибрати цих пару мобів у стелсі і тільки потім йти відкрито. Тож, тут вирішувати лише вам. Ну і логічно, що вибір зброї, також обладунків, це буде напряму впливати, як ви будете проходити гру. Наприклад, є щит із бонусом на стан противників при блокуванні удару. Або ж можна взяти сет обладунків, який дає відчути надбавку до стріл у Сагайдаки, яких завжди чомусь не вистачає. Або може так було тільки в мене. І до речі, з попереднього проходження можна вибрати тільки одну зброю. А що вам випаде по ходу наступного, то вже одному Одіну відомо. Хоча ми ж і є Одін. Ой, нестиковочка. На мій погляд, цей режим вийшов найцікавішим із того, що Ubisoft ввели в гру після релізу. Адже кожне нове проходження треба планувати. І планувати по-новому. І це при тому, що вони проходять наче у тих же декораціях, однак однаковими вони не виглядають. Ну, от як це було, наприклад, з випробуванням майстерності. Режим вийшов складним, і це круто. Бо якщо перші 2 локації проходяться без особливих проблем, то в третій вже є круті друїди, що кидаються вогнем. І ці падлюки завдають масу клопоту, тому вбивати їх найкраще з дистанції. Але ж, друзі, є і 4-та локація. І от там, як я вже казав, серед противників еліта і товсті моби. Тож, якщо ви грали в оригінальну Assassin's Creed Valhalla та в деякі доповнення, і вам не вистачало рівень складності, хоча я сумніваюся, там рівні складності в принципі ого-го, ну тим не менш, то рогалик це явно для вас. Але це ще не все. Звичайно, без недоліків тут не обійтись, і навіть враховуючи мій суб'єктивізм щодо цієї гри, цієї скандинавської тематики, все ж таки недоліки є. Ну, по-перше, це система підказок. У Forgotten Saga, у Eivora Одіна є окреме дерево здібностей, яке можна прокачати. А зробити це можна у черепа Олені на самому початку локації. Але тут є єдине але. Ви маєте самі здогадатися про це, адже гра якось забуває про це нам розповісти. Ну і дійсно, навіщо? І ще усі основні сервіси розташовані ближче до урвища, з якого Eivor стрибає, щоб розпочати рейд. І якщо повернутися до статуй оленя, то у 4-й локації, це досить дивне рішення. Так, гравцеві пропонується пройти справді серйозне випробування, отримавши мінімум збитків, щоб пройти до останнього боса хоч з якимись шансами на перемогу. При цьому всі, скажімо так, кімнати, вони невеликі, і місця для маневру там небагато. І причому всі ці кімнати обов'язкові, а моби товсті та елітні. І от враховуючи все це, то, можна зрозуміти та зробити висновок, що для того, щоб пройти, скажімо так, все більш-менш адекватно, чи що,
треба брати просто сет захисника. Ну тому що він має бонус на відхил. А якщо ми говоримо за зброю, то це однозначно Мьольнір. Ми пробували проходити повністю в рейндж сетапі, і досвід був так собі. І тоді є питаннячко про необхідність інших сетів, бо виходить, що є сет, який закриває необхідність в проходженні, і сенс фармити інші просто відпадає. І ще що цікаво, повернувся фестиваль Сікблод з тематичними випробуваннями, які можна було пройти з 4 по 25 серпня та здобути спеціальні нагороди. Але варто зазначити, що для відвідування фестивалю спершу необхідно завершити одну із 2 сюжетних арок та прокачати поселення до 2 рівня. Окей, то що ми тоді можемо з вами сказати з точки зору підсумку цього доповнення? Ну, режим рогалику в Assassin's Creed Valhalla вийшов, мабуть, найцікавішим нововведенням за всю історію майже дворічної підтримки проєкту. Він різноманітніший, ніж випробування майстерності, тому що більш вимогливий до прямоти ваших рук. Бо потрібно не тільки натискати на кнопки, але ще й приймати рішення, куди піти і що качати. А також як використовувати не надто широкі ресурси. Ну і взагалі у мене складається враження, що випробування майстерності та режиму рогалика — це те, що ми побачимо у більш опрацьованому вигляді, в принципі, в майбутньому Assassin's Creed Infinity. Наприклад, короткі ігрові сесії, під час яких можна буде отримувати будь-які плюшки, на кшталт бонусів та скінів, і які не будуть сильно обтяжені сюжетом. Ну і друзі, якщо вам подобається нова рубрика з приводу огляду ігор, я вже до цього робив прострей, напишіть, будь ласка, в коментарях. Подобається чи не подобається, що змінити, що додати, і які ігри ви б хотіли побачити у майбутньому, які будуть і які, в принципі, вже є. Ну і це, звичайно, йде в довісок до топів по жанрам, також ігроновинам та перекладам та переозвучкам ігрових трейлерів. Ну і, друзі, не забувайте, що в мене ще є стрімерський канал, IT-канал, ну і Discord сервер, щоб там потеревенькати та знайти когось в паті для гри. Ну, якщо вам подобається те, що я роблю, якщо вам подобається проєкт та контент, ви маєте змогу підтримати мене на спонсорстві в Patreon або спонсорство YouTube. За це ви ще й бонуси отримаєте. Але це якщо є бажання, змога, і все таке інше. Ну, наразі в мене для вас на сьогодні все, друзі. З вами, як завжди, був Human. І, як завжди, кайфової вам гри!